Робить вигляд, що їй все одно. Потім прийшла до мене ображена на те, що я на неї не сварилась. Робить вигляд, що нічого не розуміє, а насправді все розуміє. Це ж собака розумна. Ці оченята до останнього говорили, що мені все одно. Але прийшла ображена з опущеним хвостиком, просила пробачення, в лапках, звісно, просила пробачення, я її погладила, вона не пробачила. Я думаю, що вона більше такого не буде робити, бо вона розумна собака. А ви як думаєте?